На годиннику 19.00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго вечора. І коротко про головне. Мітинг, покладання квітів, патріотичні гасла та виконання гімну. Як миколаївці відзначили День Конституції України. Далі у випуску. П'ята ювілейна регата імені Сергія Шаповалова «Кубок кінбурзької коси» стартувала у Миколаєві. Склад учасників поділений на 7 груп. Нагороджуються переможці кожної групи. Яхти поділені за розміром, приблизним. Дві миколаївські футбольні команди зійшлись у двобої на чемпіонаті за Кубок героїв антитерористичної операції. До Дня Конституції України в Миколаєві відбувся мітинг, в якому брали участь представники політичних партій, громадськість. Збирались за допомогою соціальних мереж. Прийшли ті, хто забажав. Нарахували 36 осіб. Спочатку учасники акції зібрались біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут відбувається перша частина мітингу. Далі ходою перейдуть до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, де згадуватимуть народного депутата України. Мітинг розпочали о 9:00 22:00. У 1996 році саме у цей час було ухвалено Конституцію України. Найбільша цінність все-таки, що українцям в 96-му році, через 5 років після прийняття незалежності, вдалося прийняти Конституцію. Сьогодні ми з вами зібралися, серед нас немає представників влади, яка повинна бути мотором таких вшанувань, збирати людей, показувати, що 28 число – це не просто вихідний, а це дійсно день прийняття Конституції України, де записані основні засади розвитку і життя українського суспільства. На жаль, сьогодні вона повністю проігнорована і зроблена напередодні. Це свято для народу. Я 18 років працюю в цій сфері. Я бачу, що на сьогоднішній день, що всі можновладці, прокурори, судді, коли я озвучую Конституцію, вони говорять, ми не хочемо це чути, цього немає. Я хочу про це сказати, ми повинні замислюватися, що на сьогоднішній день, коли ми сьогодні зібралися для влади, це саме страшне, що може бути. Щоб не нагадували про те, що є такий основний закон, де забиті всі основні права і свободи народу. Історик Петро Панянчук запропонував перенести дату святкування Дня Конституції, приурочивши її до Конституції, складеної гетьманом Пилипом Орликом. Ми повинні святкувати День Конституції 5 квітня від 1711 року. То, що це була перша в світі Конституція, якої не було ніде, ні в одному світі. Мало того, що ця Конституція була написана, вона написана по живому життю. То, що по цій Конституції до того вже жили наші українські козаки. Поклали квіти до пам'ятника Кобзарю. Вирушили до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Тут мітинг продовжили. Говорили про ситуацію в країні, згадували В'ячеслава Чорновола як одного з творців Конституції України. Прийнявши Конституцію, Україна зробила все-таки потужний крок у своєму розвитку, у своїй зрілості. І сьогодні війна на Донбасі продовжує випробовувати українців на їх державницьку зрілість. Бо ми бачимо, як в країні, де йде війна, продовжуються внутрішні чвари. Чорновіл створив команду.
Чорновіл відродив козацтво, Чорновіл відродив українську церкву, Чорновола підтримували просвіта, Союз Українок. Страшно дивитися, як ми скочуємося останніми руками до Новоросії. Повертаємося в лоно Московської імперії. Коли сьогодні не знаєш, до кого звернутися, коли суди цинічно іменем України приймають антиукраїнські ухвали. Хвилиною мовчання вшанували загиблих за незалежність України. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві стартувала 25-та ювілейна регата імені Шаповалова – Кубок Кінбурзької коси. У триденних перегонах беруть участь екіпажі 51 яхти з 5 областей України. Загалом у регаті беруть участь 53 судна. Поруч із яхтами дистанцію долатимуть 2 катера забезпечення. У програмі – 3 гонки. Перша стартувала сьогодні з Миколаївського обласного яхт-клубу. Друга – завтра з Очакова, третя – з Кінбурзької коси, стартуватиме післязавтра. У перегонах беруть участь яхти крейсерського класу. Головна умова – йти виключно під вітрилами. Судді супроводжують регату і на кожному етапі дають оцінку. В першу чергу за швидкість, час проходження дистанції, з урахуванням коефіцієнту розрахунків, так званих гоночних балів, які є у кожної яхти свої. Склад учасників поділений на 7 груп. Нагороджуються переможці кожної групи. Яхти поділені за розміром, приблизним. І існує перехідний кубок Кінбурзької коси за абсолютну швидкість. Це найшвидшій яхті, яка пройшла дистанцію. Кожного року регату проводять для того, щоб привернути увагу до екологічних проблем. Цьогорічні перегони стартували під гаслом «Збалансований розвиток туризму». Йдеться про так званий дикий туризм, який на Кінбурзькій косі завдає шкоди навколишньому середовищу. Який створює певні труднощі нам, це проблеми сміття, проблеми нечистот, які утворюються під час рекреаційної діяльності. І оскільки ми привертаємо до цього увагу, ми заставляємо органи місцевої влади, природоохоронні служби, організації також ставимо перед ними ці питання. Ми з одного боку виділили на території в межах Національного природного парку 5 рекреаційних пунктів. Туристичний оператор, який переміг у конкурсі, він забезпечив створення відповідних умов. Ключовий посил – це ми хочемо легалізувати туристичний бізнес, для того, щоб всі сплачували податки, платили туристичний збір, наповнювали місцевий бюджет. Після урочистого відкриття і підняття прапора яхтсмени готуються до старту. Останні приготування і о 10-й починають виходити на позицію. Я тут стою, мабуть. Куди? Цього року в перегонах беруть участь яхтсмени з Миколаєва, Херсона, Одеси, Южного, Дніпра. Є екіпаж з Києва. Поганятися, тому що наш головний капітан, все, ізвініть, просто не можу. Наш наставник із родом з Миколаєва. Наша розмова коротка. Наказ рухатись, Ігор Білоусов стрибає у човен. Чого очікують? Побіди. З берега поданий сигнал, спінакери набираються вітру, екологічна регата стартувала. Регата імені Сергія Шаповалова найбільша в Україні. Умови дистанції складні у технічному плані. Тому перегони – це не лише спроба привернути увагу до екологічних проблем, а й виклик для самих яхтсменів. Сьогодні старт ускладнюється ще й погодніми умовами. Оголошення і нагородження переможців ювілейної регати на Кубок Кінбурзької коси відбудеться у неділю, 1 липня. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До старту екологічної регати приурочила свою виставку миколаївська художниця Олександра Березовенко. На її картинах – кінбурзькі пейзажі та зображення миколаївських річок.
11 робіт Олександра Березовенко виставила «Просто небо». Всі вони присвячені Миколаєву та Кінбурнській косі. Присвячен Кінбурнській косі, регаті, місту Миколаєву, нашому південному бугу, нашому річковому яхт-клубу. Було б дивно жити в нашому місті чудовому, поруч з лиманом, поруч із Чорним морем, з Кінбурнською косою і не писати картини на цю тематику. Картини, які представлені глядачеві, написані на пленерах та в студії, деякі по пам'яті та по фото. У мене є пару картин, які написані. Мене надихнули фотографії Дмитра Удовицького, нашого миколаївського фотографа. В цій експозиції є три роботи, написані в техніці енкаустіка. Ця картина написана в техніці енкаустіка, горячим воском, плавленим. Це воскова пастель. Техніку вигадали давні греки 1500 років тому. У такій техніці, як мені казав Росляков, директор музею Верещагіна, в Миколаївській області так не пише жоден художник. Тему Кінбурнської коси впізнали яхтсмени. Вони підходили, говорили: «Це Кінбурн, я тут був». І це дуже приємно, тому що важко входити в плані води до двох професіоналів – моряків-яхтсменів та підводників. Свої роботи Олександра Березовенка продає по всьому світу. Стосовно картин, які презентували сьогодні, хоче, щоб вони залишились у Миколаєві. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. В Україні триває футбольний чемпіонат на Кубок героїв антитерористичної операції. Учасники турніру розподілені на 6 географічних зон. Серед 10 учасників дивізіону «Південь» є й команди з Миколаєва. Дві з них зіграли один проти одного. У футбольному чемпіонаті серед учасників антитерористичної операції дограють перше коло. Формат поєдинків – 2 тайми по 30 хвилин. Зараз колективи грають матчі тих турів, які були пропущені через службову зайнятість військових. В одному з них зустрілися військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, які виступають під назвою «Десант», і 229-ї бригади тактичної авіації імені Василя Нікіфорова, або просто «Штурм». Минулого року ці команди зустрічалися двічі. Обидва рази перемогу святкували хлопці у жовто-зеленій формі. У цьогорічному ж турнірі учасників антитерористичної операції команда «Штурм» перебуває у середині турнірної таблиці, тоді як їхній суперник, команда «Десант», очолює її. Щоправда, у «Штурму» є 2 поєдинки у запасі. Якщо команда набере у цих матчах очки, то матиме шанси підтягнутися до четвірки лідерів. Так, наша команда у середині, тому що деякі моменти були не надто вдалі. Потім у нас серія з перемог була, ось зараз ми добре набрали темп. І ми вважаємо, у нас все вийде. В першому таймі гра склалася на користь команди «Штурм». Військовослужбовці 229-ї бригади двічі вразили ворота опонентів. У другому таймі десантники відіграли один м'яч. Поєдинок завершився з рахунком 2-1 на користь команди «Штурм». Під час матчу не обійшлося без емоцій з боку обох колективів. Втім, до неспортивних моментів справа не дійшла. Змагання відбуваються дуже, так би мовити, добре. У тому відношенні, що з величезним задоволенням всі команди беруть участь. У дуже коректній боротьбі, поважні хлопці, так сказати, по-спортивному. Дійсно, по-спортивному. Як ми знаємо, фейерплей, так звана, чесна та відверта гра, де у нас практично жодної травми серйозної ще не було. Буває, це футбол, це емоції, але після гри всі один одному потиснуть руки, обіймуть і все буде нормально. Три найкращі команди з кожного дивізіону потраплять до фінальної частини змагань, яка відбудеться на полі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського у Києві. Дві найкращі команди чемпіонату зійдуться у фіналі, де визначать володаря Кубку героїв антитерористичної операції. Вирішальний матч має відбутися 14 жовтня 2018 року. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться вже завтра. Гарного вам вечора!